На першому поверсі Ужгородської міської ради – черга. І це не прийом громадян чи видача допомоги. Тут працює мобільна бригада станції переливання крові. З самого ранку і до обіда долучилися вже з 20 донорів. Ініціатива в нас завжди є, потреба в компонентах крові практично є кожного дня, не лише для лікарень міста, області, але є для відправки на схід. Ми відправляємо періодично, в місяць буває і два рази, один раз постійно відправляємо, тому що завжди в нас є потреба в компонентах крові. В останній час знизилася, святкові дні, вони зменшують потік донорів на станцію переливання. Якщо не в змозі дістатися до станції переливання крові в Ужгород, мобільна бригада приїде до вас. Такі виїзні акції регулярні, аби заохотити закарпатців здавати кров і спростити донорам процедуру. Булочки обов'язково для донора, бо по всіх нормативах повинен бути перед кроводачею чай і булочка, значить ми з собою веземо. Завжди є в нас вагопомішувачі, комп'ютери, в котрих ми проводимо і реєстрацію, і забор крові, і все. Так що все обладнання, запаювачі, все возимо із собою. Такі акції допомагають. Ми їздимо не лише по місту, нам би легше було, але їздимо по всій області. Недавно було в нас виїзд у Волосянку Березнянського району, Великі Лучки, Бурахівський район, аж у Великий Бічків. Донорство – благородна і почесна справа, адже рятує життя, а ще й корисна для здоров'я. Медики закликають краян, які не мають протипоказів, ставати донорами, аби поповнити запаси банку крові та її компонентів для потреб як військових, так і цивільних. Я би хотів попросити жителів міста, області, якщо маєш вільний час, хай приходять до нас на станцію переливання крові обласну здавати кров. Бо є досить серйозна нестача на даний момент крові. Умови в нас максимально створені для того, щоб нормально все зробити, виконувати цей процес. Нагадаємо, охочі стати донорами можуть здати кров в обласній станції переливання в Ужгороді по вулиці Льва Толстого, 15, по будням з 9 до 14 години.